Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». ЦВК зареєструвала ще 22 кандидатів від Тернопільщини на одномандатних виборчих округах. Незважаючи на те, що час реєстрації завершився вчора, 25 червня, кількість зареєстрованих на сайті ЦВК ще не остаточна. Про перебіг виборчої кампанії будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, представник Асоціації соціологів України. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, додам ще всеукраїнську статистику. На сьогодні кількість депутатів одномандатних виборчих округах, які вже беруть участь у балотуванні по всій Україні, 3171 особа. А загальна кількість кандидатів в народні депутати, які беруть участь у балотуванні, вже зараз 5845 осіб. Про це сьогодні повідомили у Центральній виборчій комісії на брифінгу. Давайте почуємо детальніше. Кількість кандидатів-депутатів в одномандатних виборчих округах, які вже беруть участь у балотуванні в нинішній кампанії, становить 3171 особа. В тому числі окремо виведені майже вони рівні між собою. Це цифри щодо висуванців політичними партіями та шляхом самовисування. Загальна кількість кандидатів у народні депутати, які беруть участь у балотуванні на сьогодні, це 5845 осіб. Певних характеристик наших кандидатів у народні депутати стосовно гендерного принципу, ми бачимо, що чоловіки 77,49% і жінки кількість в процентному співвідношенні, вона декілька зросла. Вона становить на сьогодні у порівнянні з 2014 роком 22,51%. Відповідно до закону, Центральна виборча комісія повинна сьогодні провести жеребкування політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, для того, щоб визначити їх номери у виборчих бюлетенях. І сьогодні ж Центральна виборча комісія буде затверджувати форму, зміст та текст виборчих бюлетенів як в багатомандатному, так і в одномандатних виборчих округах. А на даний момент працюють всі окружні виборчі комісії, і вони сформовані у складі 3563 осіб. Але на що хотілося б звернути увагу? Звичайно, це є системною проблемою нашого законодавства, це постійні ротації членів комісій, тому що представники політичних сил, які делегують даних людей, замінюють їх регулярно. І з дня формування комісії щодня Центральна виборча комісія на своєму засіданні приймає рішення про заміну. В цьому році це є надзвичайно більш проблематичним, тому що це пов'язано з новими повноваженнями окружних виборчих комісій, які пов'язані з проведенням закупівель. Ну, власне, в сюжеті ми почули, що сьогодні має відбутися жеребкування політичних партій, які будуть розміщені яким чином у виборчому бюлетені. Станом на цю годину мені підказують, що вже є результати. Перша трійка, тобто за першим номером буде опозиційний блок у виборчому бюлетені. Далі партія «Села і честь», третя «Батьківщина». Ну і, власне, вже можна цю інформацію побачити також в інтернеті на сайті Центральної виборчої комісії. Повторююся, що не всі кандидати в депутати по одномандатному виборчому окрузі є на сайті ЦВК станом на цей час. Не розуміємо, чому, можливо, не встигаються ще опрацювати, але, напевно, вже зареєстровані усі, тому що так, вчора минула дата реєстрації, остання дата. Чи моніторили ви сайт ЦВК, чи ознайомилися з кандидатами по мажоритарних округах? І, в принципі, чи ведеться якесь соціологічне опитування виборців щодо їхніх вподобань саме в мажоритарних виборчих округах? Ну, наші мешканці мають розуміти, що у нас є 5 виборчих округів, відповідно, з 163 по 167, і це означає, що від Тернопільщини завжди є 5 народних депутатів, тобто від нашої області всього 5 кандидатів. Якщо більш густіша, щільніша за населенням область, відповідно, там більша кількість і представників. Я прошу показати, в нас є карта, де зображені виборчі округи, щоб ми бачили, як вони виглядають.
Тернополя один представник до Верховної Ради. І, скажімо так, чотири інших округи – це сукупність зазвичай 4-5 районів. І від них один кандидат вибирається. Якщо брати середньостатистично, то найбільше кандидатів і найбільша конкуренція, відповідно, в місті Тернополі, тобто це 163 округ. І найменше представників висунуто від 167 округу, ну це Чортківщина інші райони. Там лише 7. Тобто в половину менше. І шансів, відповідно, більше пройти. Так, я хочу додати, що 165, 8, 160 6, також 6, також 8 кандидатів, 164, 10 і 163, як ви кажете, найбільше поки що 14. Так. Ну, але, власне, в нас є інформація всеукраїнська, в середньому по округах в Україні це 16, от така середня кількість кандидатів, а найбільше у 133 окрузі Одеської області, там 50 кандидатів. Тобто, бачите, де наші 8, а де їхніх 50, велика різниця. Це в зв'язку з тим, що ми не надто політично активні, наша область? Ні, я би сказав, що достатньо політично активні, тільки занадто завужене електоральне поле. Тому що якщо брати центр України, там можуть приймати участь з однаковими шансами усі партії. Як, скажімо, від ультраправих, так до ультралівих. Ну, скажімо, якщо в нашій області буде балотуватись представник від партії регіонів, скажімо. Йому ніхто не заборонить, але якщо у них антирейтинг перевищує рейтинг, відповідно, прогнозований результат, для чого платити 50 тисяч гривень за участь, якщо немає жодного шансу перемогти. І відтак, якщо відсікаємо увесь цей, скажімо, червоний, скажімо так, там сегмент електорату, то залишається тільки центральний і ліве крило. І, відповідно, цим зумовлюється, що менша кількість, тому що кількість політичних партій з лівим і центрально-лівим спрямуванням, воно менше, ніж весь спектр політичних сил в Україні. Серед тих, все-таки, хто зареєструвався, як можемо проаналізувати, які кандидати, так, чи це чоловіки, жінки, можемо, молодці? Так. Дуже цікаво подивитися на такого типового кандидата від Тернопільщини, за якого ми будемо голосувати. Якщо взяти зі всіх, а це 47 осіб зареєстровані. Станом на сьогодні, я думаю, що вже не зміниться, то мало ймовірно. 47. Якщо взяти 47 осіб цих за 100%, то з них буде лише 14% жінок і, відповідно, 86% чоловіків. Тобто, бачимо, продовжується така диспропорція за статевою ознакою, що не дуже притаманно для європейського політикуму, скажімо так, а таке про патріархальне ще суспільство. Так само є, це якщо брати 163-й округ, там 14% жінок, а в цілому по області всього лише 10% жінок. Тобто, бачимо, в районних центрах ще менше представництво. Якщо брати 165-й округ, там 0 жінок. Одні чоловіки тільки балотуються до Верховної Ради. Тобто, бачите, така, скажімо так, політика з чоловічим обличчям. Якщо брати за критерієм віковим, то лише 21% іде до парламенту молоді. І це умовно можна назвати молодь, бо це до 35 років включно. І якщо брати 21% молоді, і відповідно 79% це такі зрілі або середнього віку чоловіки саме, і зазвичай вони не представники так званих команд молодих або нових облич. От якраз ці команди нових облич чомусь висувають більш таких старших представників.
дуже показово, що 21,5% з ОВО 163 міста Тернополя – це безробітні, які балотуються до Верховної Ради. З метою знайти роботу. Так, будуть, ну, непогане місце працевлаштування. Також 78,5% – це уроженці Тернопільської області, якщо по 163-му. Тобто є в нас і чужі, так? Так, є представники, які, ну, наприклад, народилися в Львівській області, але працюють і проживають в Тернопільській вже тривалий час, і відповідно вони балотуються звідси. І 35,7% по Тернополю – це самовисуванці, а всі решта – це представники тієї чи іншої політичної сили. Ну, власне, про політичну силу. Чи часто, здебільшого, і чи взаємозалежна є підтримка мажоритарника, якщо підтримують партію? Так? Тобто рейтинг партії, чи відповідає хоча б так приблизно рейтингу мажоритарника? Чи все-таки, голосуючи за мажоритарника, ми підтримуємо особистість, а не гравця політичної сили? Як на попередніх виборах, так і на цих абсолютно не пов'язаний рейтинг партії з рейтингом персони. Обов'язково залежить левова частка від рейтингу партії. Тобто я на минулому ефірі казав, що наші колеги в Хмельницькій області провели цікавий експеримент. Вони взяли неіснуючу людину і подали її в соціологічний список рейтингу від партії «Слуга народу». І відповідно неіснуюча людина зразу стала лідером перегонів. Тобто бачите, що навіть, скажімо, такий медіапроект або просто, скажімо так, в даному випадку особистість є додатком лише до бренду певної політичної сили. І якщо брати Тернопільську область, в тому числі, я не знаю, чи ви зауважили, проїдьтесь Тернополем і подивитися, наприклад, на рекламу Зеленського, так, ну, відповідно, зараз «Слуга народу». Там, як правило, немає облич, там «зе-кандидат», все. Тобто все, що потрібно знати виборці, що це «зе-кандидат». А яке прізвище там підставляється, це вже другорядне. І його професійні і особистісні риси в даному випадку електорат не бере до уваги. Відповідно, це тенденція як зберігається як в містах, так і в селах Тернопільського району. І також це притаманно для України в цілому. Скажімо так, 15% сільського населення півдня України загалом вважали, що Голобородько – це реальний персонаж, який існує, а не віртуальний. Тому оце роздвоєння, скажімо так, міфу і реальності, ну, продовжується. І, ну, на жаль, це також не властиво для зрілих політичних сил, тому що зазвичай проєвропейські такі сильні демократії, вони відрізняються тим, що власне, голосують за персону, а не стільки, як за представника партії. Тож не дивно, що в нас самовисуванців тільки 35%, тому що і то умовно можна сказати, що це самовисуванці, бо інколи люди спеціально, будучи представником певної політичної сили, не афішують, що вони йдуть від цієї політичної сили, щоб забрати свій негативний політичний шлейф. Все-таки соціологи беруться прогнозувати, так, рахувати рейтинги кандидатів-мажоритарників, і чи ви маєте якісь рейтинги на сьогодні? Звісно, ми моніторимо практично щомісячно ці рейтинги, але вони, особливість цієї
кампанії є в тому, що дуже стрімко міняються. І те, що, наприклад, у нас були показники, я озвучував навіть в цій студії минулого місяця, і зараз, які ми одержали тільки 2 дні тому, вони кардинально помінялися. Це зумовлено тим, що місяць тому такий політичний проект, як «Голос», ще нікому не був відомий в сільській місцевості. А за структурою електорату Тернопільська область, її особливість в тому, що переважає абсолютно сільське населення. То за цей місяць і в контексті ще приїзду Вакарчука як лідера цієї сили в Тернопіль, ця партія дуже стрімко ввірвалась в трійку політичних лідерів. Тобто це ми говоримо зараз за партію, чи власне за представників на мажоритарних округах? І чи є у вас лідери за прізвищами? Так, що от на такому-то округу люди станом на цей день підтримують такого-то кандидата? Я озвучував минулого разу, минулий місяць. На жаль, ми ще зараз тільки одержали усі емпіричні матеріали, ми ще їх не звели сукупно. Я не можу їх озвучити, але по тому, що я бачив попередньо, то те ж саме повторюється, що і на рівні партії, так само і представники «Голосу» також одержали більш різку підтримку порівняно з місячною давністю. Відповідно, ми бачимо, що тенденція рейтингу «Слуги народу» чуть-чуть спадає, тобто час грає дещо проти них. Тому що, скажімо так, наш народ не дуже любить офіційну владу, навіть якщо вона тільки місяць на посаді. Плюс представники влади зразу стають епіцентром критики усіх інших політичних сил. Тому що кого критикувати, скажімо? Влада. І усі об'єднуються довкола критики, тому що, скажімо, це така благодатна тема для підняття рейтингу, і зазвичай об'єктом критики є влада. І якщо усі інші представники таких топових політичних сил критикують перші кроки навіть чинної влади, то і рейтинг поступово зменшується. Це ми не можемо говорити про рейтинг 73%, який був президента, тобто рейтинг партії – це 20 з хвостиком відсотків. Давайте все-таки... Хоча він займає лідируючі на даний час позиції. 20, це на Тернопільщині. Так. Зараз ми подивимося на всеукраїнські дані, тому що сьогодні з'явилися нові рейтинги партій, які можуть прийти до Верховної Ради. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Дослідження провели з 20 по 24 червня 2019 року. Опитали 2000 респондентів. Бачимо, що «Слуга народу» 45,3%. Минулого тижня це було 47,1%. Про те, що ви говорили, що в принципі рейтинг падає. Прошу ще раз показати, тому що на другому місці опозиційна платформа «За життя» 12,1%. Далі «Голос» 8,4%. Будь ласка, ще раз мені продублюйте слайд з назвою «Рейтинг». Ну, власне, «Європейська солідарність» 7,2%. Минулого тижня це було 5%. І «Батьківщина» 7%. Дайте мені, будь ласка, ще раз цю соціологію. Ось бачимо ми ці результати. І про те, що ми говорили, що відбулися зміни цього і минулого тижня. Які саме зміни в нас є на наступному слайді, де зображена динаміка після цього слайду. Будь ласка, мені покажіть ще динаміку. Говорили ми про те, чому дещо знижується, бачимо, зеленою позначкою про президентська партія, так, але і рухається також «Батьківщина», «Солідарність», «Голос» і «Опозиційна платформа «За життя». Тобто, в принципі, невеличкі зміни та коливання також є. Це всеукраїнська статистика. Що в нас з Тернопільською? Якщо 45,3% – це «Слуга народу» в Україні, то в Тернопільській області це, ви кажете, 20%. 24-25% от в цьому діапазоні, скажімо. Ну, це
якраз корелює з результатами навіть останніх виборів, тому що ви пам'ятаєте, що на східній частині і на півдні там був значно вищий рейтинг чинного президента, а в Львівській і Тернопільській області, тут в Тернопільській було паритетна підтримка, а в Львівській навіть переважав Петро Олексійович. Але все-таки топ-5 на Тернопільщині збігається з тими п'ятьма? Ні, звичайно, тому що, ну, як в нас може бути там за життя опозиційна платформа, там партія регіонів на другому місці? То хто від нас буде мати п'ятірку, якщо б лише Тернопільщина була вибіркою? Угу. Хто би прийшов? Ну, в нас трійка чільна – це партія чинного президента, «Слуга народу», БПП або тепер «Європейська солідарність», різко зайняв третю позицію «Голос», це дуже стрибкоподібно, скажімо так. І, ну, я, на жаль, не взяв з собою дані. От це на четвертому місці «Батьківщина», звісно, і п'яте я не готовий зараз сказати. Ну, все-таки частково, окрім, звісно, опозиційного блоку, ми можемо сказати, що збігається наша статистика не такими відсотками, але, власне, четвірка прохідна точно така, як у всеукраїнському рейтингу. Хочу, щоб ми поглянули на ще один рейтинг, тому що вони дещо, звісно, різняться. Це результати опитувань центру Разумкова. Тут відсотки зовсім інші, тому що тут на третьому місці «Батьківщина», до слова, на попередньому рейтингу і слайді вона була останньою. «Європейська солідарність» 9,8% та «Голос» 6,4%. Натомість «Голос» за рейтингом соцпорталу одноіменного рейтинг має майже 9%. Тобто є суттєва різниця між усіма соціологічними опитуваннями та дослідженнями різних груп. З чим це може бути пов'язано? Якась комерційна прив'язаність? Чи все-таки похибка для соціологів така можлива? Це справа в такому складному слові, як методологія. Методологія дослідження. Тобто, яким чином міряти і як зважувати. Ви розумієте, що одну ж саму величину, наприклад, вагу чи довжину, можна міряти дюймами, там, метрами, тобто різні метричні системи. І, відповідно, різна методологія є. Ну, наприклад, можна подавати в цілому, які ми одержали результати, а можна давати результати тільки серед тих, хто визначився і піде на вибори. Якщо ми даємо в цілому, кого ми опитали, і між тими, хто визначився і піде на вибори, може бути розліт в 10%. Тобто треба уважно читати перед тим, яка вибірка і яка методологія, бо зазвичай похибка вибірки в серйозних дослідженнях не перевищує 3%. Ну, власне, як відбувається передвиборча кампанія? Я хочу, щоб ми подивилися невеличкий сюжет, як впливає реклама і передвиборча агітація саме в цей час. Я прошу відео до ефіру. У місті Тернополі по вулиці Сагайдачного спостерігачем опори було зафіксовано факт розповсюдження друкованих матеріалів. Це, як було зазначено, це був інформаційний бюлетень, на яких також не було вказано необхідних вихідних даних. Спостерігач опори звернувся до поліції, що написав відповідну заяву та пояснення. Ми зараз на вулиці Сагайдачного у Тернополі. За моєю спиною палатка із агітаційними матеріалами, про яку нам розповідали спостерігачі опори. Біля палатки працюють поліцейські. Вони забирають газети.
Поступило повідомлення від громадян, що роздаються газети, розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомості про установу, яка здійснена друк даних матеріалів. Повідомлення, ми реагуємо на дане повідомлення. Хлопець, який роздавав газети, давати коментарі відмовився. Ми? Що? Чекайте, вибачте, я зараз зайнятий. Алло. Координатор спостереження опори Ольга Галушка розповідає, для чого на агітаційних матеріалах потрібно вказувати вихідні дані. Можливість так вказання таких даних є для того, щоб можна було відслідкувати, чи друкований агітаційний матеріал оплачено з виборчого фонду. Адже партія, а також кандидати, які балотуються на виборах відповідно до закону, мають оплачувати свою передвиборчу агітацію лише з виборчого фонду. Ця газета, яку роздавали наші активісти, вона виключно вмістила інформаційний зміст. Тобто це висвітлення діяльності нашої політичної сили, нашої фракції і так далі. Тобто це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Якщо немає права закликів голосувати чи не голосувати, то це не є передвиборча агітація. Значить, це немає обов'язку розміщувати відомості про вихідні дані газети. Хто замовник, хто друкував, кількість примірників, хто платив. Це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Тому ми цю позицію будемо відстоювати і в суді, і захищати наших прихильників. Це вулиця Острозького в Тернополі. Про цей білборд нам повідомили спостерігачі опори. На ньому ім'я кандидата в народні депутати України Івана Чайківського. Хто замовив і видав плакат, не вказано. Координатор спостереження опори Ольга Галушка розповідає, це порушення закону України про вибори народних депутатів. Це фото надіслала Ольга Галушка. Такий плакат із зображенням кандидата в народні депутати Миколи Люшняка висить у Теребовлі. На ньому вказано замовника, друкарню і тираж. Відповідального за випуск немає. Білборд із зображенням Ігоря Юзьвака, який балотується в народні депутати, спостерігачі опори зафіксували в Тернополі. Згідно із статтею 212-13 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за розповсюдження агітаційних матеріалів з неповними вихідними даними передбачений штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ну, ось, власне, ми почули про не зовсім законну агітацію кандидатів в депутати. Взагалі, як впливає реклама на виборця? Чи так може бути таке, що навіть в негативну сторону, особливо незаконна? Якщо ми бачимо багато реклами, значить має багато грошей, значить багато витрачає. Дійсно, це потрібно вказувати вихідні дані, тому що дуже часто бажання перемогти супроводжується бажання перемогти будь-якими засобами. Відповідно, дуже часто можуть застосовуватися брудні технології, коли просто обріхують кандидата, і відповідно, за даними психології, потрібно кандидату розмістити 7-9 позитивних якихось інформаційних приводів, щоб справити позитивне враження. І досить два контрприклади якоїсь брудної реклами на нього, навіть неправдивої, щоб повністю знищити його рейтинг. І навіть буде незрозуміло, хто його обрехав, і, власне, це приниження честі, гідності цієї людини навіть не буде на кого подати в суд. Але для політичного діяча, який балотується до Верховної Ради, найгірше – це невпізнаваність. Тобто, навіть краще негативний якийсь такий шлейф, навіть скандальний. Ми знаємо, що деякі наші чинні депутати такі мають скандальний шлейф, і це різко піднімає впізнаваність їх. І я би навіть порівняв кандидатів з певним товаром на полиці магазину. Чим більше впізнаваний товар, тим більше шансів, що його куплять або ж проголосують. І, відповідно, це тенденція не тільки України, але й ми бачимо в світі. Якщо взяти Берлусконі, це медіамагнат і багаторазовий, скажімо так, очільник італійського Кабміну. Якщо взяти Трампа, президента Сполучених Штатів, це також медіамагнат, який через шоу став президентом, скажімо. Ну, також, якщо взяти
прихована реклама «Слуга народу» як фільм на 1+1. І загалом, якщо 1+1 найбільш рейтинговий канал і його найбільше дивляться, то відповідно оці те, що люди бачать, вони дуже часто схильні цьому вірити і некритично ставляться до того, що сприймають. Тому що масова культура більш поширена, скажімо так, ніж елітарна. І тільки в сегменті елітарної культури люди аналізують те, що бачать. А більший загал, вони орієнтуються більше на емоційну складову і на присутність кандидата в інформаційному полі. Якщо його немає в інформаційному полі, немає в свідомості електорату. Ну, власне, а посилити впізнаваність кандидатів вони можуть на рівних умовах, цілком безкоштовно в ефірі Суспільного. 1 липня в понеділок стартує проект «Виборчий округ. Співбесіда», куди ми запрошуємо усіх без винятку кандидатів в депутати по одномандатних виборчих округах. Вже з понеділка о 17:10 дивіться в цій студії на нашому каналі «Виборчий округ» і, власне, аналізуйте, слухайте і будете знати, за кого голосувати. А користуюсь нагодою і запрошую усіх кандидатів взяти участь у нашому виборчому округу, посилити свою впізнаваність.